Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про соціальну платформу для молоді. В нашій студії співзасновниці та громадські активістки Наталія Пиво та Ольга Оріхова. Вітаю вас. Доброго дня, Таня. Наталія Пиво – громадська активістка, лідерка ініціативної групи в Новоолександрській ОТГ, працює в авіакомпанії. Має вищу освіту за спеціальністю журналістика, випускниця програм «Молодь змінить Україну» та «Давай зміни». Виховує сина. Улюблена страва – смажена картопля з лісовими грибами. Хобі – подорожі. Ольга Оріхова – активістка, головна редакторка тревел-журналу. Має вищу освіту. Закінчила Києво-Могилянську бізнес-школу. Випускниця програм «Молодь змінить Україну» та «Давай зміни». Улюблена страва – борщ. Хобі – спорт. Наталія та Ольго, як взагалі з'явилась ідея створення соціальної платформи? Розкажіть. Справа в тому, що сьогодні ми зустрічаємо все більше молодих людей, які переймаються проблемами у суспільстві і навіть хочуть щось змінити. Але в них не вистачає знань і не вистачає коло однодумців часто. Саме тому виникла ця ідея створення соціальної платформи, де люди можуть зустрічатися, спілкуватися і починати діяти разом. Соціальна S-платформа. S – це означає соціальна, так? Так, S – це означає соціальна, і ну, це, скажімо так, перша думка, яка виникла і до назви цієї платформи. І вона, мені, на мою думку, вона запам'ятовується дуже швидко і зрозуміло. От ви, наприклад, одразу зрозуміли, що таке S. Так, згодна, дійсно, це дуже, дуже доречно. А скажіть, от саме зараз соціальна платформа створена для Дніпропетровщини, так? А далі ви плануєте для всієї молоді України, чи як, розкажіть? Так, це перший крок створення в регіоні цієї платформи, об'єднання тих активних молодих чи не молодих активних людей, які б хотіли доєднатися, хотіли б розвиватися, хотіли б почути про вже ці проекти, які реалізовані, про успіхи та, можливо, невдачі в сфері реалізації соціальних проєктів, доєднатися, знайти, можливо, ті проекти, які будуть близькі їм, і вони б захотіли прийняти участь як волонтери, можливо, як активісти в інші якісь ролі в проєктах. І надалі ми плануємо, що ця платформа стане такою всеукраїнською, і туди долучаться різні громадські ініціативи, громадські організації, молодіжні ради і будь-які об'єднання громадські, які займаються реалізацією соціальних проєктів. Тобто ви створюєте таку платформу для молоді, там, де будуть збиратись активні, і ви будете їх, так би мовити, навчати, направляти для створення якихось проєктів соціальних і для створення, так би мовити, такого здорового активізму, який буде так якісно комунікувати ефективно з владою теж. Тобто на цій платформі можна знайти практики успішні, також будуть неуспішні кейси, бо це теж дуже важливо. Розумієте, які ризики можуть бути? Так, це буде знайомство, тобто основна мета – це знайомство людей, які ще тільки починають з тими, хто вже має які досвід і може поділитися ним. Також на цій платформі можна буде приєднатися до проєктів, до команди. Тобто тут вирішуються питання і практики, і саме набору команд для проєктів, що дуже важливо. Буде менторська підтримка. І в результаті хотілося, щоб це став такий акселератор, інкубатор соціальних проєктів, де може людина прийти або команда зі своєю ідеєю і зустріти вже партнерів, компанії, донорів, організацій, яким сподобається ця ідея, і вони її підтримують. Тобто це для того, щоб прискорились у нас зміни в Україні взагалі. Тобто це основна місія для прискорення змін на краще.
Як вас знайти, як до вас долучитися, приєднатися, як з вами спілкуватися? На сьогодні в нас вже є сторінка у Фейсбуці, також соціальні мережі – це один з тих шляхів, які дуже гарно залучають людей. І на сторінці вже більше, ніж півсотні підписників. Ми думаємо, що саме та цільова аудиторія, на яку у нас розрахований, і є нашими зараз підписниками на сторінці у Фейсбуці. Тому дуже раді ми вітати нових підписників, дуже запрошуємо, тому що партнерство і об'єднання – це те, що в результаті дає гарні проекти і гарну комунікацію між людьми. От ви креативні молоді дівчата. Для кожної цей проєкт волонтерський. І в чому ваша особиста ініціатива? Давай, Наталія, з тебе розпочнемо. Ну, кілька років тому, я так можу прикинути, це рік, мабуть, 2017 був, коли ми об'єдналися з молодими мамами в нашій громаді, в Новоолександрівській об'єднаній територіальній громаді, і ми почали реалізовувати такі невеличкі проекти для наших дітей. І першою думкою було, ну, я хочу, щоб для мого сина те оточення, де він живе, було гарним, комфортним, розвиваючим. Це були перші кроки. Так, кожен думає якісь про свої цілі. Так, моя ціль – це краще майбутнє для моєї дитини і загалом для дітей. Зараз для всієї України. Олю, як тебе? Ну, мабуть, для мене особисто це зміна в країні, в місті на краще. Ну, от для мене особисто це було б приємно, щоб у нас що змінювалося і користуватися комфортним, жити в комфортному житті. Так? Тому що через те, що я, в принципі, досить багато подорожувала, я бачила, як живуть в розвинутих вже країнах. І хотілося, щоб це було так, як там. І я почала думати про те, як можна змінити. І це насправді складно. Складно от перейти з цієї точки А в точку Б і почати щось міняти. Тут треба навчатися, треба спілкуватися з цими такими ж людьми, однодумцями. Треба практикувати і діяти. Тобто, ну, моя особиста мета, я хочу просто як, ну, як представник свідомої молоді, мені б хотілося, щоб починалися от зміни і хотілося бачити благоустрій, щоб був у містах, де можна відпочивати, щоб це був і транспорт комфортний, і місця відпочинку, і не тільки. Тобто соціальні проекти, їх дуже багато. Це екологія, ну, дуже багато проблем, які об'єднують в цю тему. Так? Тому ну, хотілося б, щоб вони змінилися. І мені було краще просто, так, мені просто б хотілося це бачити і це відчувати. Я б від цього раділа. Це моє. Оля, дуже... ти дивилась на різний досвід інших країн. А от наскільки залучається до активізму, до таких соціальних проєктів молодь іноземна? Одна із так, цілий, точніше, практик – це обмін міжнародним досвідом. Я вважаю, що це дуже важливо, щоб повчитися в інших країнах. І саме тому в минулому році, ще до створення цієї платформи, я почала займатися, організовувати урбаністичний воркшоп. Це воркшоп з благоустрою так, міста, якщо так перевести на таку зрозумілу мову, з залученням французьких архітекторів для того, щоб вони приїхали в Дніпро саме, тому що це моє рідне місто, мені б хотілося тут, щоб люди теж якось приєднувалися до ініціатив. І, тобто, починалося це саме от з воркшопа, з вебінару такого. А тож цей спікер, він погодився приїхати до України? Так, вони погодилися, це двоє людей, це викладач в школі у Парижі, він, до речі, радник при міністерстві Франції, радник з архітектури. Він погодився безкоштовно приїхати, ну, в плані того, що він не буде брати за своє навчання, це мав бути тижневий, майже тижневий воркшоп. Також і його помічниця
теж архітектор, яка мала проводити для учнів, для студентів, архітекторів цей захід. Ми його перенесли в зв'язку з карантином, не встигли, просто трошки нам не вистачило, там буквально 2 тижні їх привезти сюди, вже дуже багато було зроблено, але ми провели онлайн подію і, ну, я сподіваюся, що наступного року вони приїдуть у Дніпро. Ну, чудово, що є такі домовленості і такі плани. Так, тобто міжнародний досвід, він дуже важливий і хочеться виходити за межі, це дуже допомагає. Ну, це дійсно надихає нашу молодь теж. Так, я думаю, що це одна з мотивацій молоді, тому що якраз ці програми, я також домовлялася ще попередньо з Польщею, з польським туристичними відділами міст, і вони попередньо дали згоду на те, щоб робити такі міжнародні програми обміном, тобто вони сюди, наші учасники туди, і це так теж такий travel, work and travel, study and travel для молоді, які, я думаю, буде мотивувати змінювати і навчатися. Ну, це мені здається, що це мотив такий дуже хороший. Я просто не можу втриматися, щоб не коментувати про проєкти, програми та зміни, бо саме такий проєкт і програма, як «Давай зміни, виходь за межі» від відкритого простору і стала таким великим поштовхом і підтримкою саме для реалізації нашого проєкту «Соціальна платформа». Ви пройшли у 2 курси, да? Або наразі, так, наразі ми в цій програмі ми отримуємо дуже гарну менторську підтримку, дуже гарну, надзвичайно велику мотивацію задля дій активних. І я думаю, що Оля погодиться зі мною, що велика дяка ось саме відкритому простору і цій програмі. Так, вони такі каталізатори, скажімо так. Познайомились ми з Наталією ще рік тому на програмі «Молодь змінить Україну» від фонду Богдана Гавровишина. Це також навчання для регіонів було зроблено, в тому числі для Дніпра. І це був таким поштовхом також. Дівчата, хто ще є в вашій команді створення S-платформи? Наразі нас 2, але ми шукаємо команду, ми шукаємо експертів, ми шукаємо людей активних, яким це цікава ідея, які хочуть стати співорганізаторами. Також шукаємо волонтерів. І наразі ми вже ведемо перемовини з партнерами, з такими серйозними організаціями. Це і створення сайту також. І наразі це основне питання. У вас зараз вже є сайт, так? Це є сайт-візитівка, туди можна зайти і подивитися. Це поки що сайт-візитівка, він не є таким багатофункціональним, але згодом це буде саме багатофункціональна платформа, де будуть статті, відео, де будуть календар з подій і так далі. Тобто це вже буде така більш глобальна, масштабна, багатофункціональна інтернет-ресурс. Як комунікуєте? Комунікуєте чи з владою? Можливо, з обласною, з місцевою? Так, ось буквально 2 дні тому ми зустрічалися з Владиславом Яцюком, це замісник начальнику відділу молоді та спорту Дніпропетровської облдержадміністрації. Міністерство готове до співпраці, так, готове надати нам підтримку, готові провести такі зумінари онлайн, що є дуже актуальним, так, онлайн зараз цей період, залучити діючі громадські організації, ініціативи, запросити до співпраці, розповісти про це, поширити цю інформацію. Так, говорили про те, що теоретично хто міг би також долучитися до розвитку нашої платформи. Це вже такий дуже гарний, суттєвий крок був, тому що підтримка і партнерство – це, ну, надважливо. Надважливо, і це потім успіх, зрештою. А взагалі, дівчата, Наталя, ви живете в Новоолександрівській громаді. Наскільки важко в громаді залучати молодь до своїх зустрічей, до проєктів? Я знаю, що ви створюєте молодіжну раду Новоолександрівської громади.
Так, ми створюємо наразі молодіжну раду, вже назначені установчі збори, дата, і це дуже великий успіх, тому що дуже довго ми на цю дату чекали. Ось, і такий проєкт, який вже був реалізований, і ми успішний цей кейс описали також на нашій соціальній платформі. Разом з колегами, які проживають в громаді в нашій. Це була Академія молодіжного лідерства і вважаємо його успішним дійсно, тому що це було партнерство із владою, це були залучені молоді люди, які успішно пройшли тренінг і врешті-решт найбільшою перемогою було те, що ці молоді люди вже після нашої академії реалізовують свої проекти. Ну, це для нас було просто такою радістю, знаєте, і ціль, яка була мета і ціль, яка були реалізовані. І саме головне, що ви до цієї академії молодіжного лідерства залучили всіх, так би мовити, всю молодь громади. Тобто до вас могли безкоштовно приєднатися усі. Так, це був грант. Це була така грантова діяльність. Дійсно, у нас були домовленості з дуже гарними тренерами. У нас було забезпечення абсолютно повне. Це були залучені кошти до громади, і було закуплене обладнання, яке було потрібно для такої неформальної освіти. Будь-яка молода людина у віці від 14 до 35 могли долучитися безкоштовно до нашого цього проєкту, до Академії молодіжного лідерства і отримати ці круті такі знання в форматі неформальному, скажімо. Скільки людей долучилося взагалі, проходили з вами ось цей тренінг? Ці тренінги проводилися на дві локації. Це таке більше село Новоолександрівка, центр територіальний, і село Старі Кодаки. Тобто дві локації було, вони співпрацювали так між собою. Це було дуже цікаво з волонтерством, з активностями. І загалом 20 в нас випускників, які зрештою отримали сертифікати і мали можливість презентувати свої вже ідеї, проекти в обласній державній адміністрації. Це чудово взагалі, те, що є такі ініціативи. Які проблеми, можливо, виникали от саме в громаді? Це ж є такі складнощі, що громада, вона займає досить велику територію і, так би мовити, всім же ж потрібно приїхати саме в одне село, в одне містечко, щоб отримати ось ці саме тренінги. Чи ви організовували якийсь збір, так би мовити, своїх учасників? Збір учасників було організовано, доставка теж, дякуємо нашій владі, яка змогла підтримати, зокрема, в моментах організації транспорту в громаді для наших учасників. Так, були інші глобальні моменти, про які теж хотілося говорити, мабуть, цілою окремою передачею, тому що про невдачі – це завжди болюче питання. І так, проблеми завжди є, хотілося більшої підтримки, тому що завжди в грантових заявках є власний внесок. І власний внесок розрахунок завжди не тільки на себе, але й, скажімо, на місцевий бізнес, від якого теж би хотілося отримати підтримку, адже вони вкладають в розвиток і в молодь, і це розуміння, що це дійсно важливо. Десь недоотримали, можливо, підтримку, десь була, але загалом проєкт відбувся, результат гарний є. І ми дуже сподіваємося, що він не останній. Молодіжна рада, яка зараз створюється в громаді, було б дуже гарно, якби вони продовжили цю академію і зробили її щорічною. Молодіжна рада, в Фейсбуці є також сторінка молодіжної ради, так? Як вона вірно називається? Так, сторінка Академії молодіжного лідерства «Ми майбутнє», сторінка Фейсбук, і молодіжна рада наразі лише створюється, тому сторінки ще немає, бо не було навіть установчих зборів. Вже після установчих зборів буде якийсь розвиток і дії з боку молодіжної ради громади. Кого саме, Оль, запрошуєте саме до цієї ось S-платформи? Яку молодь, цільова аудиторія ваша, з якого віку, по якій? Основна цільова аудиторія – це, ми так попередньо думаємо, що це люди від 18 до 35 років, тобто це вже
свідомі люди, які можуть, ну, дорослі, да, молоді mm-hmm. люди, в яких є бачення таке, скажімо так, не затерте, нове, і яким можна дати ці нові знання, і вони будуть слідувати ним і переймати міжнародний досвід або досвід таких же молодих людей, як вони. Ми не виключаємо, звісно, розширення цих рамок, але це є основна аудиторія. Тобто, в принципі, це можуть бути люди і до 40 років, тому що, ну, час іде, і якби, тобто, наступний там рік, якщо там людина там 36-37, mm-hmm. це теж вона може доєднатися. Тут залежить від того, як вона мислить і чи вона готова ці практики перейняти, бо тут теж є такі психологічні моменти є, наскільки сприймає людина якісь нововведення, бо це у нас більше таке про прогресивні методи, це більше таке, якби, неформальна, можна сказати, освіта. Mm-hmm. І тут треба ловити це, тобто або людині подобається, або ні. Тому зацікавлювати треба. Так, зацікавлювати, і в принципі, якби для кожної аудиторії цільової є якісь цікаві інструменти, на які вони реагують. Це формати спілкування, тобто, наприклад, там людина старше 35, а може, ну, і ще старше, там 40, вони mm-hmm. там не мало сидять в інстаграмі, скажімо так, а люди, які 18-25 років, вони в основному там. І ми плануємо також створювати в інстаграм обов'язково сторінку, тому що mm-hmm. це важливо, це такий інструмент спілкування з цими людьми, тому що там, наприклад, Фейсбук, він більше для аудиторії старшої молоді, це там 26+, 30, тому тут для кожної аудиторії є своя, свої інструменти своя комунікація. Так. А от ваш проєкт про урбаністичний, він загалом був більше для жителів міста Дніпро. Так? Якщо ви кажете про той проєкт з французькими архітекторами, так, мені хотілося саме задіяти локацію Дніпро, тобто взяти проблематику. Можливо, ви зустрічали в інтернеті це, що ми робили на початку року анонс, це мав бути воркшоп стосовно локації Балка Довга, і це був направлений проект саме на молодих людей, але також ми не включали, що це будуть студенти, архітекторів місцевих, але до нас вже почали під'єднуватися і реєструватися учасники з інших міст, Києва, наприклад, що говорить про те, що це було актуально, саме приїзд іноземних фахівців, які можуть поділитися своїм досвідом, тому що вони вже є практиками, тобто вони вже щось зробили, в них є цікаві проєкти, і вже вони вражають, і чому б вони не можуть приїхати і поділитися. Також і ми приймали відповідь про те, що вчителі з архітектурного вузу, вони також були не проти прийти і поспілкуватися, прийняти практики. Тобто це більше не про чому саме? Це більше не про конкуренцію, ну, тому що міжнародний досвід він сприяє розвитку і вирішенню, дає нові вирішення проблем, да? Він дає нові бачення. Інструменти, тому що да. Ти бачиш, наприклад, там, якщо там, ну, про нашу систему освіти, вона хороша, звісно, але мають бути ще якісь інструменти, тобто якщо є ще якісь підходи, які можуть вирішувати практично, тому що це ж освіта, це про те, щоб потім це практично втілювати. Так, і їх можуть використовувати наші педагоги. Так. І це дуже, ну, це дуже добре, тому що насамперед поїхати туди важче, ніж, ну, скажімо, саме ці аудиторії, чим приїдуть архітектори сюди. Да? Вони вже є на місці, і тут можна спілкуватися. Дівчата, а от скажіть, як вдається поєднувати основну роботу і ініціативні проєкти? Вони ж теж займають досить багато часу. Наталя. Ну, десь можливо за рахунок сім'ї, так, десь можливо за рахунок нічного сну, так, ефективної комунікації в команді.
Це все можливо за рахунок тих організацій, які підтримують і мотивують, і надають такі сили і енергію. Це все насправді можливо, і я хотіла ще додати на рахунок такої актуальності. Так, ми зараз розповіли про свої проекти, перші кроки, такі, які були офлайн, і наша платформа – це такий гарний, сучасний онлайновий вже проект. Так, дуже актуально сьогодні, вже ми переходимо на онлайн. Онлайн-знайомства, онлайн-спілкування, онлайн-трансляцію проєктів, кейсів, тренінгів такому на одному ресурсі. Так, під час карантину це взагалі дуже актуально і можуть долучитися, жителі всієї України, молодь також. Тож, можливо, Оля, наголосіть на тому, які у вас плани і кого саме запрошуєте до співпраці. Плани у нас такі, що ми хочемо створити вже повнофункціональну платформу, розвивати наші соціальні сторінки, тому що це дуже важливо для комунікації. Запрошуємо молодь, яка активна, або в принципі вона може бути ще не активною, але цікавиться. Їй цікавиться, і вона просто ще не знає, як щось змінити. Тобто цих людей навіть можна зустріти в інтернеті, в Фейсбуці, які пишуть, там, от є проблема, я дуже часто зустрічаю такі запити, є проблема, до кого треба звернутися, наприклад. Навіть вже люди, які вже старші, тобто 35-40, вони не знають, до кого звертатися. І тут дуже важливо саме такі, ну, ми запрошуємо таких людей, які відчувають в собі цю силу, відчувають те, що вони хочуть стати частиною цієї платформи, якщо ви питаєте саме про те, щоб доєднатися до нашої команди. Якщо казати про учасників, то це учасники, це люди, яким не байдуже проблеми міста, які хочуть змінити щось у місті. Це можуть бути що, будь-що, це від малого до великого. Тобто можуть бути і не дуже активні, скажімо так, в плані дій, але вони можуть бути не знаю, там, каталізаторами або якось приєднатися до якихось проєктів і стати також учасниками платформи. Молодіжні центри, ініціативні групи, молодіжні ради, різні громадські ініціативи, людей, які готові діяти, готові до співпраці, зацікавлені, готові до навчання. Так, всіх дуже раді вітати, і я думаю, що об'єднуючись, ми станемо сильнішими, потужнішими, готові передавати свій досвід. Бажаю вам успіху в цьому. Дякую вам за ваші за розмову і всього доброго. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре.